В Одесі відбувся масштабний суботник від соціальної платформи «Я одесіт, мені не все равно», організованої ресторатором Олексієм Леоновим. До флешмобу вже приєдналися Миколаїв, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Полтава, Чернігів, Київ, Чернівці та Сєвєродонецьк. Цього разу в суботнику взяли участь більше 200 команд, понад 1000 одеситів. Приводили до ладу Дюковський парк, Лузанівку, парк меморіалу 411-ї батареї і схили на трасі здоров'я. До акції також приєдналися студенти Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Організація «Я одесит і мені не все одно» вже протягом кількох місяців проводить різноманітні акції для того, щоб зробити наше навколишнє середовище чистішим. Хоча я і не народилась в Одесі, але все-таки протягом року навчання в Національному університеті Одеська юридична академія я брала участь в різних суботниках від академії та приймала участь в ось таких ось акціях. І знаєте, я відчуваю себе реально справжньою одеситкою. Я, мої однокурсники, одногрупники та і студенти взагалі інших факультетів за підтримки нашого президента Сергія Васильовича Ківалова вирішив підтримати таку гарну ініціативу Олексія Леонова разом з іншими небайдужими одеситами і зробити наше місто більш чистим, гарним і квітучим. Мусора достаточно много, но из-за того, что люди оперативно среагировали на эту акцию, быстро все убираем и практически уже ничего нельзя найти. У нас университет вообще поддерживает такую идею, как забота об окружающей среде. Наши студенты принимают очень часто участие в различных субботниках, уборках, поэтому Национальный университет Одесская юридическая академия поддерживает идею уборки. Зазначу, що студенти і викладачі Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету регулярно виходять на суботники, на схили і набережну 8-ї станції Великого фонтану. Прибирають міські парки, територію колишньої міжрейсової бази моряків, вулицю Академічну і Фонтанську дорогу, де розташовані університети, а також загальноосвітня церковно-приходська школа. Всього в рамках програми «Зозеленення», яка ініційована керівництвом університетів, в місті вже висаджено понад 20 тисяч дерев та кущів.